Усі гральні заклади в Україні мають бути закриті. Таку постанову уряд ухвалив сьогодні на позачерговому засіданні. Вона забороняє займатися гральним бізнесом під виглядом державних лотерей. Прем'єр-міністр України Олексій Гончарук сказав, що таких закладів в Україні понад 8 тисяч. Усі планують закрити до кінця року. Вони раніше вдавали, що вони розповсюджувачі лотерей. Формально в старих ліцензійних умовах, ще 2002 року, було написано, що розповсюджувачі лотерей мають право працювати. Сьогодні уряд заборонив, тобто фактично припинив поширення цих старих ліцензійних умов на розповсюджувачів лотерей. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на сторінці міністерства у Фейсбук повідомив, сьогодні вночі закрили більш як 150 гральних закладів. І, за його словами, постанова Кабміну вимагає від Національної поліції нині до 16-ї години закрити весь гральний бізнес в Україні. Водночас у розпорядженні, що є на сайті Кабінету міністрів, чіткого часу не вказано. Два нелегальні казино виявили в середмісті Харкова. Про це повідомили у прокуратурі Харківської області. Провадження розпочали за фактами незаконної роботи гральних закладів та причетності до цього правоохоронців. Поліцейські вилучили гральне приладдя, рулетки, автомати, фішка, а також документацію, сервери та чеки. Працівників казино та відвідувачів допитали. Ще 8 нелегальних гральних закладів правоохоронці ліквідували в Запорізькій області. Послуги у сфері незаконних азартних ігор надавалися в Запоріжжі, Бердянську та Мелітополі, повідомили у відділі комунікації обласного управління поліції. Силовики вилучили 120 гральних автоматів, 4 рулетки, 6 системних комп'ютерних блоків і 2 відеореєстратори, а також понад 85 тисяч гривень. Загальна ж вартість вилученого перевищує 3,5 мільйони гривень. Слідчі дії тривають, правоохоронці вилучають чорнову бухгалтерію, розпочато кримінальні провадження. Невдовзі організаторам грального бізнесу обіцяють оголосити про підозру. Учора ж депутати не змогли в першому читанні ухвалити законопроєкт про легалізацію грального бізнесу. Забракло 13 голосів. Документ відправили на доопрацювання. Законопроєкт пропонує легалізувати азартні ігри та гральні автомати, але тільки в 3 та 5-зіркових готелях. Гральний бізнес в Україні був під забороною з 2009-го.